18 березня 23-го року і відділення спортивного орієнтування ДУСШ номер 1 починає свої перші старти під час війни. Півтора року ми не виходили на старт змагань, і от нарешті відкритий чемпіонат Києва. Я знаходжусь в зоні карантину, і перші наші учасники будуть стартувати за кілька хвилин. Побажаємо їм удачі в цей нелегкий час. Так, і так нас перший стартуючий Рості Гануш. За кого ми вболіваємо? За кого? За Яріка Рибуна. Ярік, давай! Ярік, давай! Ярік, давай! Ярік, давай! Ярік, давай! Так, розмінка, розмінка, молодець, молодець, потихеньку, давай, давай. Молодець, молодець, хорошо. Отже, перший старт в житті. Чернік Артем. Пробіг? Живий? Мені прийшлося йти отаку на одному КП. Пішли, це останній. Ну, у мене 15-20. Красавчик, ти що, фінішнув? Молодець, іди тепер здавай, учись, іди, смотри, іди, ідеш, ні-ні-ні, смотри, ні-ні, от сюди підходиш, давай, перший раз, перший клас.
Це головне участь, головне не результат. І так, спортивне орієнтування. І фінішує Єгор Круглов. Да. Прошу, здавай. Диви. Так, як головний суддя нагороджую Черник Артема. Де Артем? По центру, Губаки, Соблиски. Вам. Вперед, виходь, ти зайняв перше місце. Так, вертайся, молодець. Третє місце, вже 11. Синюк Вікторія. Оплески тримай. Так, будь ласка.